Володимир Підпалий був залюблений в Україну. Його вабила її неповторна краса, яку поет здатен був відшукати у краплині роси і в загадковому запиналі осінньої ночі, у вічній таяні цільської пасіки і в гордій крутизні коневої шиї на нескінченні, як життя зеленій леваді. І зрозуміти його поезію може тільки той, чиє серце відкрите для краси і добра, любові та щирості, хто точно знає, що справжні почуття завжди безкорисливі. Так мало відвела доля цьому поетові, який своїм тихим, але чесним і світлим словом умів лікувати скалічені душі. Він прийшов у літературу зі славним поколінням шістдесятників, які змінили світ, давши йому зрозуміти найбільша цінність у житті ковток свободи. Володимир Підпалий син щедрої на хліб і на таланти полтавської землі. Він народився 9 травня 1936 року в селі Лазірках неподалік від мальовничого містечка Лубни. Його батько поліг на полю бою 1943 року, захищаючи Київ. Потім тільки мати слухала, як хлопчина вголос читав їй Кобзар, слухала і плакала, пригадуючи свою гірку наймицьку долю. Справжнє щастя відчув, коли вступив на філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка в 1957 році. Відтоді жив літературою. Мов ластівки, вилітали з-під його пера поетичні збірки, як редактор домагався видання таких книг, які щоразу давали новий ковток живлющої свободи українському читачеві. Підступна хвороба урвала його поетичне лед. Спинила на півслові, але те, що він устиг нам сказати, дорогого варте. Коли я умру, хай поплачуть, бо так вже ведеться. Вип'ють чарку печалі і знову до праці йдуть. Може, я не умер, а спинилося втомлене серце, щоб в землі стать землею і землю нарешті збагнуть. Художником лицарських чеснот назвав Володимира Підпалого його побратим по Перу Євген Гуцало. Аліна Костенко переконана, що після нього залишилося світло, яке ми всі разом відчуваємо. Поетичні откровення Володимира Підпалого справжній золотий фонд української лірики. Зверніть увагу, автор довірливо ділиться з вами найсокровеннішими думками і почуттями, а це велике і складне мистецтво. Бо в коротеньких, але надзвичайно емоційно наснажених, глибоких і насичених роздумами поезіях, він кожного разу встигає сказати про найголовніше це і любов та краса довколишнього світу, і стривоженість чулою душі, яка відгукується на чужий біль, відчуваючи його як власний. І найбільша цінність життя, до якого слід ставитися трепетно і обережно, чиїм би воно не було. І саме про це поезія. Бачиш, між трав зелених у ній буденне, на перший погляд, явище, пташине гніздо і щойно народженими пташенятами. Поет описує так ніжно захоплено яскраво. бо в основі його світосприйняття любов до всього живого навколо, до беззахисних пташат і до тих, хто прочитає його поезію і зрозуміє силу, могутність і водночас таку очевидну крихкість життя. Форма звертання обрана автором не випадкова, він звертається до коханої, до рідної людини, яка так само, як і поет, здатна глибоко відчувати. І якщо ти зараз читаєш цю поезію, то напевно розумієш, що хотів сказати Володимир Підпалий, і, напевно, завжди знатимеш, що найбільша доблесть у житті зберегти чиєсь життя, кому б воно не належало, а особливо, якщо це життя беззахисної істоти. Скупі, невибагливі, але надзвичайно влучні епітети та порівняння підкреслюють, що буденна картинка природи може перетворитися на неповторне, поетичне і людське откровення. Послідовно розміщені і ключові слова поезії байдужість гріх. Найголовніше, що хвилює автора. Емоційні, риторичні запитання підкреслюють ледве стримуване внутрішнє хвилювання. Поет акцентує нашу увагу на головному. У людини є, повинно бути добре та чуле серце, руки, які допоможуть. І саме до нас із тобою звертається автор поезії із пристрасним закликом. Треба любити усе довкола. Найпростіші, звичайнісінькі на перший погляд, речі, бо саме з них і складається наше життя любити гаряче і багато, бо інакше Володимир Підпалий не вмів. Зимовий етюд, Володимир Підпалий. Трішки туману і трішки інею, небо людинку холодну на шлях, вечір, мов казка над Україною, казка, як вечір, аж синя в очах, там за тополями, за огорожами, де місто тікає, на ніч в степи, все запорошене, все насторожене, вся Україна заслухалась і не спить. Поезія зимовий етюд» глибоко метафорична та ніжна, також про любов, про почуття, яке проніс поет через усе своє недовге життя: про любов до України, до батьківщини, який Володимир Підпалий ніколи не втомлювався освічуватись у синівській любові. Це малюнок зимового вечора, який огортає землю, поетова казка, яку слухає Україна. Некваплива інтонація, виваженість кожного слова, і ти не мовчуєш тихесеньке шорхотіння снігу. І такі звичні буденні речі тополі, огорожі, степ, набувають якогось казкового забарвлення, стають немовби чарівними. Пам'ятаємо унікальний талант Володимира Підпалого, відкриває нам таку неповторну красу України, яку може побачити не кожен, а розповісти про неї тим більше. Ви вже знаєте, що таке образи символи, навчились їх розуміти, вирізняти, коментувати. І в поезії зимовий етюд» Володимира Підпалого вам знову трапляються такі образи. Адже кого не зачарує зимовий вечір, хто не милувався, задивившись у зоряне небо усміхненим серпиком місяця, що долає хвилі гури хмар золотими весельцями. Вірш, і справді схожий на казку, від якої аж синя в очах. Казку сповнену спокою, миру і доброти. Просто й дощимо ніжно, всього навсього, в кількох рядках поет зумів передати цілу гаму складних почуттів, які здатна переживати тільки душевно тонка і безмежно любляча свою батьківщину людина. Вірш пронизаний радістю від можливості злитися з навколишнім світом, спостерігаючи краєвид запороженої України. Поет Володимир Підпалий вважав це чи не найбільшою в світі цінністю? Цьому присвятив кращі зразки своєї творчості, якими захоплюватиметься ще не одне покоління читачів.